Закупила сьогодні на завтра на букет. Розмарин, сир, арахіс панировки, кальмари, 3 бутылочки пива. Вот такого плана. Хорошее пиво. Далее. Арахис, сухарики, гренки. Скотч я показывать не буду, это смысл, да? Колбаски. Кстати, колбаски подорожали. Типа акции взяла 2, выходит дешевше, ниже 1,120. Ну, то есть я смотрю, мне на 120, что дешевше, 2 взять маленьких или 1 великую? Арахис, панировки. 2 кукурузы. И колбаса. Ну и скотч ВТБ зараз по акции по 14,90, а это 4 бухты. Так що оце я скупила завтра на півний букетик. Так, а відносно того, гарно, але як воно збереже форму при пересилці, відповідаю, все дуже-дуже просто. Коли я відправляю всі посилки ваші, бокси, композиції, навіть сухофрукти на шпажках, доходять через пів країни, проходять і доходять ідеально. Я коли відправляю, приношу на почту бокс, дивіться, він ще не відправлений, бачите? Тут навіть драже лежить зверху, перед відправкою слюдою прокладаю, накриваю кришечкою, зверху упаковую слюдою, бантиком перев'язую, приношу на почту, кажу, здрасте, мені треба відправити. Вони кажуть, здрасте, давайте. Я кажу, обов'язково укажіть, що це хрупке, вони наклеєчку роблять, і також верх і низ, що цю посилочку перевертати не можна. За 4 роки праці, якщо ви получите вінегрет, ну і сфоткаєте, я подивлюсь, ну поки, слава Богу, Бог милував, все було ідеально. Так що все просто, ну, я довіряю нашому відділенню, саме персоналу нашому, поки не було ніяких питань. Якщо будуть, будемо працювати, розбиратися. А поки все чудово. Так що завтра будемо збирати все отаким красивим пивом букетик для молодого красивого мужчини.